Наступне завдання. Префікс «з» треба писати в обох словах рядка. Згадуємо правило. Наше правило свідчить про те, що префікс «с» ми пишемо тільки перед глухими приголосними «к», «п», «т», «ф», «х». Перевіряємо за цим правилом. Перший варіант «а». «Сплутати» «п» означає, що ми пишемо префікс «с». Ось він наш префікс. Тому варіант «а» нам уже не підходить. Хоч у слові «зшивати», оскільки це не КПТФХ. Далі дивимося «скасовувати». Пам'ятаємо, що «к» глухий приголосний, тому ми пишемо «с». Нам потрібно «з». Значить, варіант «б» нам також не підходить. «Схотіти» – знову ж таки глухий приголосний «х». «С». Отже, у нас буде тут префікс «с». «Сформувати» – теж саме. Глухий приголосний «ф», перед яким ми пишемо завжди префікс «с», не підходить варіант «г». Варіант «д» – «зсунути», оскільки КПТФХ в цей набір не входить літера «с». «Зцілювати» – з тієї ж причини. Отже, варіант «д» є правильним.